Все, вони заходять. Заходять на мені. Це схоже на бульдог. Офігеть. На мені заходять у село, в Ніву. Прям навколо мене купа їх, я їх пропускаю поки що. Кап почався. Так, так, так. Ну да. Йдемо? Опять зона. Випиздювати людей. Ралік можете скільки-то вистріл? Давай. Пять Маркс, сука, блядь. Та просто пробігайте його, вовків. Більше трошки підіть, щоб закритим бути за це. Бороть, Ніва, блядь. Всі в зоні? Не всі, не всі, звісно. Так, а що там їде, дайте мені. На мені помітьте, прям їх дохуя тут. Жовтий дом, справа, двоє і троє. Жовтий дом на 212. Мені на бульдог тратити, блядь. Я вистрілю в нього, де він там. А вон і ніг. Я мінус. В жовтому домі не ніг. Хаба прям на мені. Добре. Дайте лап. Дав у нього один лап. Я дав. Ой-ой-ой. Зараз капрал. Я не знаю, він згорів чи ні? Ні, не згорів. Ні, живий. Ні. На спині розстрілює щось. Це не спині, це з вести стріляє. Відчуті щось в спині. Про хабу на мені ви ж пам'ятаєте, так? От так. Я тут сейві треба, медик. Це цей кулемет. А треба чуть-чуть протриматися, наші беруть. Так, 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 тримаємося. Просто не здихайте, держите тут хол. Один піхотинець був позаду, наче був. Іще є ззаду, іще є ззаду. Камні, камні, лівая сторона камней. Граната туди бросає. Ча йдуть, сосьє. Камні, граната, Саня. Він мінус, відійшов, медик. Підіймайте дейто на цей. Піднімаємося, піднімаємося, поки так. Тут десь штуки три їх відспавнилось. На мені. Самі себе гранатами відкидують, вони не знають, де я тут. Да. Камні. Блять. Ще справа. На мне пробежал. Да ну нахуй. Прям на мене бігають. Я думаю, піде до лоджика їхнього, там де він був. Бет. Я лежу на хабі, навколо мене купа британців бігає. Мене сняли. Підніматися пробуємо, хлопці. Так на вас хтось бігає, суетово, що хто там валяється? Так, так, бігає хтось. Я не чую нічого. Прям на мені. Хто ти, Тарас, повзе? Добре. Короче, звідси десь марксман криє, блядь. І ти, блядь. Карандаш, куди? Будинок Чарлі тут. Дай йому дистанцію. Дав дистанцію, карандаш туди, на мені хтось прибіг. Три бінта. Біжить тут. Я тут чувака забаранив, може це його зараз піднімати. Так, Тарас. Але там цей... Кинули сумку. 20. А, це ти кинув, вибачте. Тут під деревом я вбивав.